Справжній королівський врожай. На Ерастіївській дослідній станції кукурудза цьогоріч вродила аж по 50 центнерів з гектара, хвалиться директор Валерій Ісаєнко. Це майже втричі більше, ніж торік. В цьому році, звичайно, набагато кращі погодні умови, ну, що й дозволило, скажімо так, отримати такий вал зерна в порівнянні і в додаток з впровадженням новітніх розробок, новітніх сортів, новітнього всього на поля дослідної станції. На полях дозрівають останні качани, а 97% ґрунтів уже готові під посів нового врожаю. Роботи на полях йдуть за графіком. Це другий показник за роки незалежності нашої держави. В цьому році проведена дуже велика робота аграріями, науковими дослідськими станціями для того, щоб більш ефективно використати саме основне багатство Дніпропетровщини – це земельний запас. З полів до шкіл. Окрім врожаю, перевірка настигла ще й навчальні заклади у П'ятихатках і Вільногірську. Парти, дошки і комп'ютерні класи. Школи забезпечені на всі 100. Вже все зроблено на 100%. Подивіться, вибілене, викрашене, всі класні кімнати відремонтовані. На 100% школа готова. А у Вільногірській середній школі номер 2 ще й котельню будують. Роботи тільки розпочали та до опалювального сезону обіцяють встигнути. Батьки можуть не хвилюватися, умови будуть належні, в теплі діти будуть краще навчатися, і їм буде, звичайно, комфортніше. Усі школи області вже отримали паспорти готовності і чекають на перший дзвоник. Він пролунає за 2 тижні. Поліна Вегера, Олександр Довгань. Деталі.